на 9 листопада разом із Днем української писемності та мови в Україні відзначають і День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Тож саме цього осіннього дня представники культурно-освітньої родини Сміли приймали вітання у міському будинку культури. Є дуже багато професій, потрібних професій. Кожна професія, мабуть, потрібна. Це і лікарі, це і вчителі, і багато-багато інших професій, які необхідні для того, щоб наша держава працювала і жила. Але я вважаю, що все-таки культура – це головне. Тому що саме культура відрізняє нас від інших народів, відрізняє нас від інших країн. І тому наша професія завжди була потрібна. Тому що саме ви є провідники культури. І я вважаю, що ця професія, вона не є роботою. Це є поклик душі, це є покликання і місія – нести добро, нести свято. Хочу побажати усім вам, щоб завжди був творчий вогник у душі, щоб завжди хотілося творити. А хочеться творити тоді, коли ти задоволений тим, що ти робиш, коли ти бачиш посмішки в залі, коли тобі дякують, коли є аплодисменти, коли є шанувальники. Тож я бажаю, щоб завжди були шанувальники нашої професії. І сьогодні нас запросив гостин на міський будинок культури. Звичайно, дуже шкода, що в зв'язку з карантинними обмеженнями ми не могли зібрати всіх працівників культури. Але сьогодні наша еліта, сьогодні керівники, керівники трудових колективів, керівники творчих колективів. Тому передавайте вітання своїм колективам, нашим аматорам. Звичайно, без них нас би не було, не було б наших прекрасних колективів. Тому дуже велика подяка, що вони з нами, вони теж люблять пісню, вони люблять танець. Передавайте вітання всім працівникам. Хочеться сказати, що всі ви дуже потрібні, кожен на своїй діляночці роботи, на якій ви працюєте. І наші інформаційні, комунікаційні центри, наші бібліотечні заклади, і, звичайно ж, наші будинки культури. І наш міський парк культури, наша пам'ятка садово-паркового мистецтва, і оберіг, і скарбничка наших культурних надбань, наш міський краєзнавчий музей. Всі-всі, і ті, хто на сцені, і ті, хто за лаштунками, і ті, хто біля операторського пульта, всі ви створюєте культуру нашої держави. Хочеться вам подякувати, перш за все, за вашу працю. 100% підтримую Ірину Іванівну, що ви кожного дня, і в святкові, і в вихідні. Без культури немає нічого. Все починається з культури. Без святкування, без проведення заходів, без концертів не відбувається жоден захід. Тому я, перш за все, дякую вам за це. Я бажаю вам, щоб культура не залишалася на залишковому рівні, щоб все ж таки вийшла на той рівень фінансування, на той рівень утримання, хоча б для того, щоб ви отримували задоволення від своєї заробітної плати. Тому що матеріальне задоволення – це багато, що значить для людей. Тому ще раз всім ваша щира подяка всім працівникам галузі культури. Бажаю вам здоров'я невичерпного, наснаги, терпіння, добробуту вам, вашим родинам. Трудові колективи та майстрів народної творчості, що збагачують культурну спадщину, Сміли представники влади відзначили грамотами міського виконавчого комітету. Відзнаки виконавчого комітету з рук міського голови цього дня отримали керівники міських будинків культури, клубних закладів, музеї, що є справжньою скарбничкою історичних та культурних надбань Сміли, міського парку, котрий має статус пам'ятки садово-паркового мистецтва, дитячих музичної та школи мистецтва, аматорських театрів, вкотре підкреслили, що Сміла заслужено пишається і вокальними та танцювальними колективами міста. Сміла Степанівна в цьому році, вона у нас два в одному, захистила звання народне своєму творчому колективу, якого є керівником вже років 20, мабуть, якщо не більше. Тому така грамота вручається народному колективу «Родоліт» клубу «Гречківка», керівник Людмила Хаминова. Нагороджується тріо Анатолії у будинку культури Тараса Шевченка, керівник Віктор Чабан. Тріо Анатолія, керівник Віктор. Народний аматорський колектив «Дзвінка Криниця» міського будинку культури, керівник, заслужений працівник культури України Діна Іванівна Осадча. Нагороджується народний аматорський ансамбль народної пісні «Барви» міського будинку культури, керівник Оксана Козубенко.
Вшанували цього дня і працю майстрів народної творчості, котрі з року в рік примножують славу і традиції нашого міста. До свята колектив Смілянського міського будинку культури презентував колегам відеовітання. Сміла – надзвичайно багате місто. На її теренах працюють і активно розвиваються більше 30 клубних формувань, що об'єднують понад 1000 учасників. 7 колективів мають почесне звання – народний, аматорський. Мистецтво у всіх його проявах залишається тією рушійною силою, що звеличує і примножує успіхи громади. Тож щиро бажаємо творчих злетів і нестримного натхнення усім працівникам галузі культури міста.